Кінець 20-х років 20-го століття. На післявоєнній європейській арені розгортаються повномасштабні ігри розвідок, в яких кожна країна-учасниця відстоювала свої політичні інтереси. Англія намагалася сформувати на півдні України агентурну мережу з метою отримання відомостей військово-політичного характеру. Представники української радянської розвідки спрацювали на випередження, створивши так звану легендовану антирадянську організацію. Її керівника підставили найвпливовіші на той час спецслужби світу. Згодом він очолив українську лінію англійської розвідки в Бухаресті. Цю роль зіграв Пантелеймон Калюжний, оперативний псевдонім «Консул». Гаузевим державним архівом Служби зовнішньої розвідки України розсекречено документи щодо наймасштабнішої розвідувальної операції кінця 20-х, середини 30-х років 20-го століття. Протягом 7 років Калюжний постачав у Лондон дезінформацію про політичну ситуацію в Україні Збройні сили Червоної армії. Через нього передавалися матеріали, які спонукали Англію до зближення з Радянським Союзом в умовах зміцнення військового потенціалу гітлерівської Німеччини. Втім, сьогодні дослідники наголошують, що в цій непростій історії радянська розвідка зіграла на національних почуттях головного фігуранта 20-томної архівної справи під кодовою назвою «Представництво». Використала Калюжного як патріота і людину зі зв'язками в колі інтелігенції для впровадження у середовище українських емігрантських організацій за кордоном, а потім в англійські спецслужби. У жовтні 1928 року керівництво спецслужби Генерального штабу Української Народної Республіки у Варшаві отримало важливе повідомлення. Більшовики посилили наступ на українську еміграцію за кордоном, організували в Одесі таємну організацію, яка ніби працює в Союзі проти радянської влади під прапором УНР. Це була не перша спроба головного політичного управління влізти до українських національних організацій і створити агентурну мережу. В умовах суворої секретності в Одесі розроблялася масштабна операція, метою якої було переконати Державний центр Української Народної Республіки в екзилі в існуванні на теренах радянської України великої кількості підпільних організацій і налагодити стосунки із ними. Підшукували надійних кур'єрів для впровадження в центри української міграції в Польщі, Румунії, Туреччині. Так звані легендовані організації використовувалися контррозвідкою і розвідкою з провокаційною метою. Незадоволені радянською владою і політикою більшовиків люди, вірячи в дійсність існування цієї підпільної організації, намагались війти до її складу. А потім ця видумана чекістами організація просто-напросто ліквідовувалась. Причому разом із тими людьми, завербованими контррозвідкою, які і виконували роль провокаторів. Основну роль у виводі представника легендованої організації за кордон і введенні до складу англійської розвідки виконував Одеський окружний відділ Державного політичного управління Української соціалістичної радянської республіки, який очолював Ізраїль Леплевський. Його співробітники ретельно шукали кандидатуру підстави. Це мав бути чоловік, який би переконливо зіграв ворога радянської влади, або особу з критичним ставленням до радянського буття, в біографії якої були б епізоди участі у боротьбі з більшовиками. Тобто бути своїм у колі прихильників самостійної України. І така людина знайшлася. Серед всіх кандидатур найбільше відповідав критеріям надзвичайників Пантелеймон Калюжний. Досьє.
Калюжний Пантелеймон Федорович, народився у 1897-му у селищі Рівне Зіновіївського округу, нині Кіровоградська область. Батьки – хлібороби. Під час Першої світової війни служив у піхотній частині, отримав чин поручика. З 1917 року – член партії соціалістів-революціонерів, есерів, центральної організації «Селянська спілка». Брав активну участь у національно-визвольній боротьбі 1917-1921 років. У складі війська Симона Петлюри був офіцером із доручень командувача 3-го корпусу, дослужився до отамана Куреня. Працював у штабі отамана Григорєва, воював у складі повстанської армії Нестора Махна. У середині 20-х років оселився в Одесі, отримав освіту в Інституті образотворчих мистецтв, після навчання залишився у виші на викладацькій роботі. Він радо зустрів проголошення Української Народної Республіки, прагнув бачити Україну вільною, заможною. Здобув визнання в колі борців за самостійну Україну. Втім, після поразки Національно-демократичної революції були розчарування і роздуми. Врешті-решт Калюжний визнав радянську владу. Погляди Пантелеймона Федоровича Калюжного в період його студентства і навчання в художньому вузі проявлялись в схильності до української тематики в монументальному мистецтві, що не завжди отримувало розуміння та підтримку в середовищі професури цього інституту. Людина вольова, людина ідейна, або як його називали, самостійник, Калюжний пав в поле зору одеських чекістів. За фахом художник декоративно-монументального фрескового живопису, Пантелеймон Федорович любив писати пейзажі для себе, іноді для друзів, знайомих. У нього були улюблені місця, де міг побути наодинці і творити. Народження образів на білому аркуші надзвичайно захоплювало. Так було і цього разу. Він навіть не помітив, що за роботою уважно спостерігають. А що ви малюєте? Я думав, сучасні художники малюють море, місто, а у вас калина. Калина – це наше українське. У росіян – береза, у греків – маслина, у японців – сакура. Калина – це своєрідний символ національного буття. Якийсь у вас буржуазний погляд на мистецтво. Воно повинно зображувати здебільшого зараз звершення народу, трударів, селян, які будують нове життя. Ця дискусія була не випадковою. Та й незнайомий чоловік не просто так з'явився зранку у віддаленій частині парку. Це був уповноважений іноземного відділу Одеського ДПУ Піскарьов. Згодом на оперативній нараді він доповів. Калюжний пройшов серйозну життєву школу. Не боїться критично висловлюватися щодо політичної, економічної та соціальної політики, що додає йому авторитету серед представників творчої інтелігенції. Розпочалася підготовка операції «Представництво». Пантелеймона Калюжного навчають різним премудростям розвідника. Паралельно готується так звана мережа легендованої української самостійницької організації, яка повинна була створювати легенду і самому Калюжному. Пантелеймон Калюжний як розвідник отримує псевдонім «Консул». Калюжний ще не сповна уявляв, яку роль він мав зіграти. Йому було не до вподоби, що доведеться протистояти співвітчизникам за кордоном. Та куратори з ДПУ доводили, що головна мета – це англійська розвідка, а впровадження в українські емігрантські кола – лише спосіб досягти результат. Перша світова війна радикально змінила політичну карту світу і політичний ландшафт. Відійшли в небуття чотири імперії – австро-угорська, германська, османська, російська. 20-ті роки назвали ерою пацифізму, реалізовану в низці міжнародних договорів. Версальська Вашингтонська система – це система безпосередньо мирних договорів, які виникли після Першої світової війни. Версальська – це стосується Німеччини та її союзників. Вашингтонська система – це стосується Азіатсько-Тихоокеанського регіону.
Радянський Союз був утворений 30 грудня 22-го року. І треба сказати, що утворилась держава з радикально іншим, соціально-економічним, але, мабуть, таке, що головне, з ідеологічним ладом, якого ще не було до цього в історії. У цей час гостро постало питання Німеччини. Версальська система була достатньо жорсткою щодо цієї країни. Виник план Давоса, потім план Юнга, план Давоса 24-29 рік, де пом'якшувалися умови репарації Німеччини. І також Німеччина було направлено на те, щоб Німеччина, економічне становище Німеччини, воно поліпшувалося. Ще однією особливістю 20-х років це стає період міжнародних договорів. Тому що як 20-х років, скільки договорів було складено у 20-ті роки, ну навряд чи в світовій історії існує також такий проміжок часу. Створення Ліги Націй, прообразу ООН, визнання Радянського Союзу і прийняття цілої низки договорів із різними країнами світу. Здавалось, світова система стабілізувалася. У 1927 році відбувається конфлікт Радянського Союзу та Китаю навколо китайської східної залізниці, залізничної дороги. Потім також у 1927 році це конфронтація достатньо відчутна йде Англії з Радянським Союзом. І Англія розриває дипломатичні та торгові стосунки на певний проміжок часу з Радянським Союзом. І третє питання – це Японія. У 1928 році, здається, ці питання вони дещо регулюються, тому що підписується угода між міністрами іноземних справ Франції та держсекретарем Сполучених Штатів Америки, це угода Бріона-Калагера, в якій йдеться про те, що всі конфлікти вони повинні вирішуватися лише мирним шляхом. На жаль, ця угода вона залишилась на папері, тому що дієвих механізмів, як змусити для змушення виконання цієї угоди, не передбачалося. І наступні роки характеризуються великою світовою кризою, великою депресією. У 30-х роках пацифістські переконання на світовій арені відходять на другий план. Експансіоністські настрої демонструють Японія та Італія. Націонал-соціалістична партія Гітлера проголошує курс на відновлення Великої Німеччини. Усі ці фактори підвищили градус ескалації і напруження в міжнародних стосунках. У 1928-му Пантелеймон Калюжний, згідно з легендою, продовжує працювати в інституті і одночасно опановує роль керівника легендованої антирадянської організації на півдні України. Ідеологічна позиція – боротьба за самостійну Україну. Це дає можливість швидше просуватися і налагодити необхідні контакти з українськими центрами політичної еміграції в Румунії і встановити зв'язки з англійською розвідкою, яка намагається активно використовувати емігрантів для проникнення на територію Радянського Союзу. Над налагодженням зв'язків із закордоном працювало три відділи Одеського окружного відділу ДПУ. Розвідувальне, або як його називали, іноземний відділ, відділення займалося підготовкою та виведенням Пантелеймона Калюжного за кордон. Контррозвідувальний відділ повинен був нейтралізувати закордонних кур'єрів та агентури після їх переведення на територію Радянської України та створити в очах англійської та румунської розвідок дійсність існування легендованої самостійницької організації. На особливий відділ покладалося завдання з підготовки матеріалів дезінформаційного характеру про радянські військові об'єкти, а саме про загальне становище і розвиток Червоної армії, дислокації військових частин, підрозділів. У Державному управлінні Української соціалістичної радянської республіки створили спеціальну групу, яка спільно з особливими відділами військових округів готувала дезу. Усе робилося для того, щоб супротивник повірив у відомості військово-політичного характеру, в інформацію про підпільні осередки в Україні. У 1928 році відбувся перший вивід Калюжного за кордон через переправний пункт в місті Резін. Вивід відбувся успішно, і осере в Бухаресті перша зустріч самостійника Пантелеймона Калюжного
з помічником англійського резидента Віктором Богомольцем, який в іграх розвідок протягом 1930-40-х років відігравав надзвичайно різнобічну і значну роль. Далі, за задумом чекістів, операція переходила в іншу фазу. До цього підпілля існувало на папері. Тепер треба створювати по-справжньому, аби не проколотися. Разом зі співробітниками Державного політичного управління Калюжний, як керівник антирадянської організації, відвідує різні міста України – Зіновьєвськ, Харків, Умань, Бердичев, Житомир, Севастополь, Херсон. У Миколаєві також був створений осередок легендованої організації. Місто з кількома суднобудівними заводами, військово-морськими частинами представляло інтерес для іноземних розвідок. Наркомат судостроєння прийняло рішення строїти, ну, как бы, таке ударення зробили на будівництві підводних лодок. І в Миколаєві почали строїти підводні лодки вперше, типу М, малютки. Шеста серія малюток, состояща із 30 штук, 28 було відправлено на Тихоокеанський флот. Я повинна сказати, що у нас в Миколаєві до Второї мирової війни строїлися, можна сказати, всі типи підводних лодок, які строїлися тоді в Совєтському Союзі. Врешті-решт було прийнято рішення вивезти консула за кордон на постійне місце проживання, щоб там закріпитися і вже самому приймати кур'єрів. Калюжний опановував у цей час особливості розвідроботи. Сам процес виведення за кордон імітував втечу Калюжного від переслідувань органів ДПУ. У Румунії через переправу в Резяні він з'явився 1 березня 1930 року. Знов особиста зустріч з Віктором Богомольцем, який запропонував залишитися в Бухаресті, керувати роботою агентів, готувати завдання інформаторам. Довірливі стосунки з Богомольцем призвели до того, що згодом той сам запропонував самостійнику офіційну посаду свого помічника. Керівнику розвідпункту УНР в Бухаресті Гнату Порохівському та представнику посольства Української Народної Республіки в Румунії Дмитру Івашину, псевдонім Геродот, також імпонувала відкрита і, на перший погляд, щира позиція Калюжного, який в Румунії працював під прізвищем Ігнатенко. Я політичний діяч СР за переконаннями. Свій зв'язок з англійцями бачу як можливість проведення політичної роботи. А для цього мені необхідно мати контакти з вами. І якщо Англія допоможе нам скинути радянську владу, я буду дуже радий. Через кілька місяців за погодженнями з представниками англійської розвідки до Бухареста вдалося переправити дружину Калюжного. Ганна Григорівна також отримала в іноземному відділі ДПУ інструкції та завдання і готова була стати помічником у розвідроботі. Написані Калюжним таємним шрифтом, звіти на радянську територію переправлялися кур'єрами через пункти в Хотині та Резені, що очолювали завербовані радянською розвідкою агенти. Задачею було підготувати інформацію про дії англійської та румунської розвідок, збирати політичну, військову, економічну та іншу інформацію. І особливо ретельно збирати дані про тих кур'єрів та агентів, які закидались на територію радянської України. Ще одна цікава і відома фігура того часу була задіяна в операції «Представництво». Забезпечував переправу кур'єрів через Дністер і приймав посланців від консула уповноважений іноземного відділу Одеського окружного відділу ДПУ Зіньковський. Колишній керівник контррозвідки у Нестора Махна, знаменитий Льова Задов, здарувань. Надзвичайно людина авантюрна і популярна серед колишніх махновців. Грізного махновця Зінковського на службу в ДПУ брали з конкретним прицілом. Він мав працювати із колишніми сослуживцями, які після розгрому армії Нестора Махна опинилися в Румунії і Польщі. Переконувати їх повернутися в Україну, залучати до збору розвідувальної інформації.
Втім, і у випадку з Зіньковським радянська система спрацювала за відомою схемою. Його було репресовано у 1938 році за звинуваченням у шпигунстві. У 1935 році шефа англійської розвідки Гібсона з Румунії було переведено до Риги. Разом з ним Балканську країну покинув і його помічник Віктор Богомолець. В одному зі звітів, що зберігаються в 20-томній архівній справі по операції «Представництво», консул повідомляв. Якщо при Богомольці вся робота будувалася навколо його особи, і англійців мало цікавили люди, які стояли за ним, то його наступник Міллер виділив працівників, які керували певними лініями роботи, і підніс їх на новий рівень. У зв'язку з цим окреслено дві секції – російська, білогвардійська, якою керує Аксаков, і українська, на чолі зі мною. Нас відрекомендували центру, після чого затвердили в штаті англійської розвідки та надали особисті номери – мій 3В. Після від'їзду Богомольця консул вже не мав повної підтримки. Додалися складні стосунки і протиріччя в роботі з членами монархійської організації «Російський загальновійськовий союз». У 1935 році виникла неприємна ситуація, що мала трагічні наслідки. По лінії англійської розвідки та румунської контррозвідки «Сігуранці» пройшла інформація про те, що в рядах англійських розвідників діє радянський крот, а саме радянський агент. На це підштовхнули чисельні провали, виведені на територію Радянського Союзу агентури. Розпочинається слідкування один за одним. Крізь сито підозр румунської, а також УНРівської спецслужб були просіяні всі, хто перейшов кордон і намагався видати себе за представника підпільної антирадянської організації. У таких обставинах консул готував черговий звіт своїм кур'єрам і за кілька днів мав передати його через агента Андрієвського. Він ще не здогадувався, що румунська контррозвідка вже проводила його активну розробку. Його провал був пов'язаний з емігрантом Іллею Борисовим. Перше за роки роботи за кордоном кур'єра обшукали румунські поліцейські. Були вилучені гроші, ретельно загорнуті в чисті аркуші паперу. Чисті лише для стороннього спостерігача. На них невидимими чорнилами рясніли рядки доповіді про роботу. Хоча побачити текст можна було лише при обробці спеціальною речовиною. Наступного дня дружина Ганна відправила до Одеси зашифрований лист, в якому зазначалося: більше місяця тому відбувся провал кур'єра в Хотині, щойно виникли проблеми в Резині, ситуація небезпечна. Більше консул на зв'язок не вийшов. Арешт відбувся досить утаємничено, ніякого розголосу і гучних заяв. Це був значний прокол і англійців, і румунів. Вирішили не виносити бруд із хати. І в результаті 25 липня 1936 року радянські прикордонники виловили в Дністрі декілька тіл. В одному з них упізнали Пантелеймона Калюжного або консула. У такий спосіб іноземні спецслужби поставили крапку в історії з гірким присмаком. Втім, після смерті Калюжного гра з англійською Intelligence Service найвпливовішою розвідкою світу не закінчилася. У середині 30-х років була здійснена операція «Тарантелла», що знаходилася на контролі у Сталіна. Через Богомольця вдалося впровадити в англійську резидентуру в Бухаресті радянського розвідника Лаго. Матеріали операції повністю не розсекречені і досі. Дружину консула Ганну румунські спецслужби також намагалися звинуватити в шпигунській діяльності. Але доказів було недостатньо. Протягом тривалого часу її утримували під домашнім арештом, у спеціальному поселенні і у в'язниці. У 1945 році її розшукала оперативна група першого управління НКДБ УРСР «Дакія».
Групу очолював колишній студент Миколаївського суднобудівного механічного технікуму Григорій Бурлаченко. Ганна Григорівна повернулася в Україну по війні. Тривалий час працювала в універсальній бібліотеці Чернівців. Але ніхто з оточуючих так і не дізнався, що вони з чоловіком були головними дійовими особами масштабної операції під кодовою назвою «Представництво». Це була класична операція радянських спецслужб зі створення легендованих антирадянських організацій на теренах України і просування за кордон своїх людей для подальших дій. За цією грою – драматизм долі Калюжного, який постраждав через зраду. Радянські спецслужби не змогли об'єктивно простежити за розвитком ситуації. Час напомітити загрозу і вивести консула з-під удару. Натомість, як завжди, почали клеїти ярлики ворогів народу співробітникам зі свого оточення, роблячи їх румунськими і англійськими шпигунами. Наша історія справді доволі непроста.